Добре, будемо починати. Я всіх вітаю. Мене звати Шуфіков Павло, я голова громадської організації «Свобода вибору в Україні». Ми проводимо такі лекції, як правило, в вузах, студентам, але в принципі ця лекція розрахована на всіх громадян України, всіх, хто виборці, всіх, хто більш-менш цікавляться якимись процесами в Україні. І називається ця лекція «Як громадянам України стати найбагатшими громадянами в світі». І коли ми називаємо цю лекцію, як правило, по залу йде одразу усмішка, що скільки можна, нам хоч трошки, хоч як в Польщі, так? Але насправді все набагато простіше, більшість політиків все ускладнюють, а також вводять в оману населення України. Тому, щоб деякі такі речі розвіяти, якраз і є наша лекція. Тому давайте починати. Скажіть, будь ласка, хто з вас чув про таку спілку, організацію, клуб анонімних алкоголіків? Хто чув? Підніміть. Чули. В фільмах ми дуже часто чуємо, але мало хто знає, що це одна з найефективніших організацій в світі. Їхні представництва є практично по всьому світу, в усіх країнах, саме тому, що вони дуже ефективні. І один з головних таких методів, з чого починається їхнє лікування, кроків, це визнання проблеми. Тобто перше, на що ми повинні відповісти, це в якій країні ми живемо. І для цього, звичайно, не варто слухати політиків по телебаченню, а все, що нам треба, це подивитись навколо нас. Що ми бачимо, це і розбиті дороги, і низька якість медицини, освіти, послуг ЖЕКів і так далі. Тобто ми бачимо, що в нашій країні дійсно дуже багато проблем, не більшість, а багато громадян вирішують взагалі емігрувати десь в Польщу, в Нову Зеландію, в Австралію або ще кудись. Тому, звичайно, питання сьогодні в Україні, як Україні стати успішною, як українцям стати багатими або найбагатшими в світі, це дійсно питання виживання цілого суспільства. І якраз давайте ми спробуємо відповісти на нього. Дуже часто ми, спілкуючись з друзями, колегами або просто слухаючи теми політики, ми чуємо, що про політиків, м'яко кажучи, не дуже добре відзиваються. І для мене також це було цікаво, і я двічі вже приймав участь у виборах в Верховну Раду, кандидатом був в міську раду. І перше, що я дивився, це, а як? Де йде ота підтасовка? Де все рішається? І виявляється, що насправді підтасувати, так система побудована, що насправді підтасувати можна максимум 5-7% голосів. 10% це коли вже зовсім зрада і коли вже все куплено. Тобто 90% голосів – це реальні голоси, тому що в кожній партії є свої спостерігачі, і о 12 годині, коли ще ніхто не знає результатів, у всіх партій вже зведена інформація і приблизні результати є. Тому, як не дивно, але виявляється, що саме ми з вами, наші дідусі, бабусі, батьки, вони і ми всі голосуємо за цих політиків. Чому так трапляється? Що політики-популісти, політики-негідники, як ми їх називаємо, вони приходять у Верховну Раду, і люди за них реально голосують. І я впевнений, що і більшість із вас голосували за тих, хто сьогодні є в Верховній Раді, кого ми сьогодні клянемо. Тому, звичайно, дуже варто розібратися, а що за популізм і яким чином їм вдається прийти до влади. І друге питання, на яке треба відповісти, це як Україні стати найбагатшою в світі. Ось це фотографії двох міст – Сингапур і Дубай. Це міста, які ще 30-50 років назад були набагато біднішими, ніж сьогоднішня Україна. Це міста, в яких, наприклад, в Сингапурі була малярія, поблизу комуністичний Китай, міжетнічні проблеми, і проблем було взагалі набагато більше, ніж у нас. Дубай – це взагалі була тільки нафта і пісок.
Сьогодні доля нафти в економіці лише 7%. Тобто 93% це реальний бізнес, який чомусь поїхав в країну, в якій зараз плюс 50 градусів, і чомусь там компанії відкривали бізнес. Але більш детально ми далі розглянемо це. А зараз є така дуже відома фраза «Чужому навчайтесь, свого не цурайтесь». Хто автор, хто пам'ятає? Тарас Шевченко. Ми дуже добре знаємо. З першого класу в школах, в усіх аудиторіях ця фраза, але і завжди її нам розказують в контексті того, щоб ми свого не цурались. Це таке патріотичне виховання в школі. Але на першому місці та чужому навчайтесь. Тобто і чужому навчайтесь. Тобто для того, щоб зрозуміти, як стати багатими, треба вчитись у багатими. Якщо людина хоче стати багатою, їй треба дивитися на багатих громадян. І якщо ціла країна хоче стати багатою, треба дивитись, як інші країни ставали багатими. І виявляється, що в історії є дуже багато прикладів, коли країни з дуже бідних ставали дуже багатими за короткий період часу. Тому давайте ми подивимось на політичну карту світу і спробуємо розібратися, а що ж є спільного, а що є різного між країнами. І якщо ми подивимось на найбагатші країни, то виявляється, що вони знаходяться в дуже різних кліматичних умовах. Сполучені Штати Америки, Австралія, Нова Зеландія, Дубай, Сингапур, Швеція, Швейцарія і багато інших країн, які в різних кліматичних умовах живуть. Десь плюс 50 влітку, а в Швеції всього 2-3 неділі літа. Тобто дуже суворий клімат. Є країни, які мононаціональні, які багатонаціональні. Є країни, в яких одна державна мова і багато державних мов. Є країни, в яких монархії, абсолютні монархії, а є країни, в яких якісь конституційні демократії, парламентські, президентські, парламентсько-президентські і так далі. Тобто дуже різні країни, федеративний устрій, унітарні країни і так далі. Тобто, виявляється, за своєю структурою ці країни абсолютно різні. Є країни, як нам дуже люблять по телевізору розказувати про європейські цінності, але є дуже багаті країни, які дуже далекі від європейських цінностей. Це ті ж самі мусульманські країни. Але вони так само стали дуже багатими. І тоді питання, а що ж тоді спільного між цими країнами, що вони змогли стати дуже багатими? І виявляється, що це вже давно не таємниця, що є певні закони, за яким країни розвиваються. Є країни, які випадково вийшли на ці закони. Є країни, які спеціально, прочитавши наукові праці, йшли усвідомлено шляхом впровадження законів процвітання. Зараз ми їх розглянемо. Якщо просто сказати, закон процвітання країн звучить дуже просто. Це свобода пересування товарів, грошей і людей. Чим більше свободи, чим більше вільної торгівлі, чим менше втручання в економіку, чим нижчі податки, тим виявляються багатші громадяни і країни відтоді стають дуже багатими. І ось є автори, які стали, можна сказати, знаковими, після яких, в принципі, це вже перестало бути таємницею, ці закони. І вперше про це написав Адам Сміт в 1776 році. В свій час це була революційна книжка «Дослідження про природу і причини багатства народів». І з того часу, наприклад, Великобританія і Сполучені Штати Америки все 19 століття, вже учні Адама Сміта, переконали тодішній уряд впроваджувати ці закони процвітання. І 19 століття було століттям промислової революції, коли була в Великобританії, в Сполучених Штатах вільна торгівля, практично без податків, і вони стали дійсно найбагатшими країнами не тільки за колоніальним принципом, як Великобританія, а саме за промисловими показниками і за якістю товарів. Давайте далі. І ми розглянемо ці закони процвітання більш детально, перекладемо їх на Україну і спробуємо на прикладах порівняти з тим, як є сьогодні в Україні, і як воно є в найбагатших країнах світу або було в певний проміжок часу. Отже, перший закон і один з найважливіших – це податки.
У нас дуже багато політиків, популістів, які кажуть, треба олігархів обкласти податками. Так? Чуємо ж таке? Треба, щоб вони більше платили. Так от, це брехня і це популізм. Тому що в усьому світі вже давним-давно відомо, що багаті завжди знають, як заплатити менше. Для цього є офшорні зони, це абсолютно законно, це абсолютно легально, коли можна зареєструвати компанію в країнах з низьким оподаткуванням. Тому закон процвітання звучить дуже просто. Чим нижчі в країні податки, тим багатші громадяни. Чим вищі податки, тим громадяни бідніші. Якщо казати про Україну, то в Україні близько 130 податків і зборів. Я вам можу показати книжку, яка називається «Податковий кодекс України». 510 сторінок. І я можу з впевненістю сказати, що жоден податківець не знає цієї книжки. А головне, що така кількість податків і така складність цих податків дозволяє ухилятися від податків тим, хто вище. І в той же час всі ці податки в основному лягають на плечі кінцевого споживача товарів. Тобто, як правило, все рівно вони входять в ціну товарів. Якщо ми захочемо, щоб якийсь олігарх платив більше, то цю різницю він закладе в ціну товару, ціну вугілля, електроенергії і так далі. А воно далі за ланцюговою реакцією піде на нас усіх. Якщо казати про Україну, податкове навантаження у нас до 80%. І скажіть, будь ласка, хто з вас платить податки? Підніміть руки. Ну, серед студентів трошки цікавіше це питання задавати, тому що, як правило, не працюють. І ті, хто не працюють, вони кажуть, а ми ж не платимо податки, хто офіційно не працює. А насправді ми чудово знаємо про такий податок, як ПДВ. Ми чудово знаємо, що навіть розмовляючи по телефону, ми сплачуємо податки. Сплачуючи комунальні послуги, там 50% в ціні комунальних послуг – це податки, які платить ЖЕК. І так далі. Де б ми не йшли, всюди ми сплачуємо податки. Але серед економістів є така цифра, щоб економіка розвивалась, то загальне податкове навантаження має бути не вище 30%. Тобто, якщо до 30%, в принципі, і бізнес, і громадяни готові сплачувати такі податки, і економіка буде розвиватися. Якщо ви хочете, щоб Україна стала, або країна стала найбагатшою, тоді, звичайно, податкове навантаження роблять ще нижче, до 15%. І, наприклад, я дивився показники Сінгапур, навіть в роки економічної кризи 2008 року, навіть тоді показував економічне зростання. Тобто, коли в усіх країнах, або практично в усіх, йде падіння економіки, навіть якщо податкове навантаження менше 15%, навіть вони показали там плюс 5% за рік. Тому, звичайно, податки – одна з найголовніших питань. І всі найбагатші країни, їх об'єднувало те, що вони робили або мають сьогодні найнижчі податки. І тут, звичайно, скептики є такі, які приводять в приклад Європу або приводять в приклад Скандинавію. От у них же ж високі податки, вони ж живуть. І є такий історичний факт. Швеція, вона 60 років ХХ століття жила тільки з одним 10% податком. Лише один податок, 10%. Все інше повністю було без податків, пересування товарів, грошей людей, будь ласка, вільна торгівля, займайтеся яким хочете бізнесом, тільки оце один 10% податок. І на цьому Швеція з її дуже складним кліматом стала однією з найбагатших країн Європи, а в свій час найбагатшою. Тому що з усієї Європи підприємці поїхали в Швецію робити бізнес. І інша статистика з 80-х років, з часу, коли в Швеції до влади прийшли соціалісти і почали будувати соціальну державу, соціально відповідальну державу, з того часу в Швеції практично жодної компанії не зареєстровано. Тобто вся могутність сьогоднішньої Швеції була створена от в той безподатковий період. Так. Другий закон процвітання країн, найбагатших країн світу, це відкриті економічні кордони. Що це означає для України і взагалі для країни? Це те, що країна має відмовитись від політики підтримки вітчизняного виробника. І тут ми знову згадуємо популістів українських, які кажуть, треба підтримувати
вітчизняного виробника. Треба, щоб в кожному дворі стояла корова. Да? Насправді, як би це не абсурдно звучало, але підтримка вітчизняного виробника знищує вітчизняного виробника. А відсутність підтримки змушує бізнес впроваджувати нові технології, змушує конкурувати, змушує підвищувати якість і знижувати ціну товарів. Тому, звичайно, всі найбагатші країни, як мінімум певний проміжок часу, 30, 40, 50 років, створювали умови, при яких була вільна торгівля без підтримки вітчизняного виробника. І тоді, звичайно, економіка дуже швидко зростала. Якщо подивитись на Україну, що ж у нас? Ми чуємо про підтримку сільського господарства, але знаємо, що воно все рівно ніяке в порівнянні з європейським сільським господарством або американським. Немає інвестицій, але кожен рік на сільське господарство виділяються дотації з бюджету. Далі, у нас є підтримка українського автопрому, автоімпортерів. Ми змушені сплачувати 200, 300, 100% переплати від ціни автомобіля. І в результаті ми маємо те, що за 28 років все, що було, збанкрутувало в Україні. І є інший приклад підтримки вітчизняного виробника – це IT-сфера. От до того часу, поки чиновники, політики не помічали IT-сектор, він чомусь розвивався. І в певний період часу чиновники, вони, видно, чи побачили звіти з податкової, чи що, вони виявили, що звідки з'явилась ціла армія програмістів, у яких є гроші. І тоді чиновники почали казати, нам треба підтримувати IT-сферу. IT-сфера дуже важлива для України, тому ми будемо її підтримувати. І як ви чудово знаєте і бачите з телебачення, одразу почались пошуки в їхніх офісах, вилучення серверів, блокування роботи, наїзди і так далі. І це призвело до того, що зараз дуже багато компаній виїжджають в країни, вивозять цілі штати співробітників, і 50, і 80, і 100 чоловік і більше, вивозять всіх просто тому, що от у нас держава чомусь зацікавилася IT-сектором. Вони шукають більш тихі місця. Тому відсутність державної політики підтримки вітчизняного виробника дуже важлива. І якщо ви чуєте, що політик каже, що нам треба розвивати українського виробника, треба розвивати середній бізнес, ви знаєте, що це популіст, який, скоріш за все, хоче вас ввести в оману і просто дорватись до корита. Далі. Третій закон процвітання країн – продаж всіх державних підприємств. І тут знову ми натикаємось на таку річ, як крики політиків, що ми повинні націоналізувати підприємства олігархів, ми повинні повернути в державну власність і так далі. Насправді ж, там, де є державне підприємство, там завжди з'являються олігархи. І факт існування в Україні олігархів, появи олігархів, він завжди пов'язаний з державним втручанням в діяльність підприємств і з державними підприємствами. Чому з'являються у нас олігархи, пов'язані з газом? Чому вони з'являються? Тому що держава торгує газом. Тому що держава встановлює, якийсь чиновник встановлює ціну на газ. В той час, як в Європі, в цивілізованому світі, для цього є біржа, є якісь ринкові відносини. І ніхто, жоден політик не встановлює ціну на газ чи якісь інші енергоресурси. Саме через те, що держава займається економічними питаннями, в Україні з'явились олігархи. Олігархи – це результат втручання держави в економіку. Тому якщо ми хочемо, щоб у нас не було олігархів, якщо ми хочемо, щоб олігархам не було сенсу йти в політику, спонсорувати партії, дориватись до корита, то все, що нам треба, або Україні, що треба, це продати всі державні підприємства. Тому що саме державні підприємства, яких в Україні, до речі, 3,5 тисячі, є тим самим коритом, заради якого політики, олігархи, політичні партії рвуться у владу. І перше, чим вони займаються, коли сідають в Кабінеті міністрів по квотам, це садять своїх директорів на державні підприємства. Навколо кожного державного підприємства є десятки, інколи сотні компаній, які висмоктують капітали з цих підприємств і роблять їх збитковими. І щоб ви розуміли, приклад такий, є компанія «Укрбурштин». Всі ми зараз добре знаємо, що ті, хто займаються бурштином, вони заробляють.
десь там в Олевську, де там в Рівненській області. Люди почали заробляти. Це, звичайно, погано для екології. Але люди почали заробляти. Є дуже цікавий нюанс. Компанія «Укрбурштин», яка більше 20 років працює на ринку видобування бурштину, вона збиткова. Так само «Укргазвидобування», компанія, яка видобуває газ, вона є збитковою. Там не впроваджуються нові технології, все застаріле, збитково. Вони єдиний шанс для них вийти зі збитковості – це піднімати постійно тарифи. Тобто за рахунок нашої кишені. І так далі. Можна дуже багато показувати прикладів державних підприємств, але саме вони є головна причина олігархів у владі. Взагалі головна причина існування олігархів. Якщо брати світові країни, найбагатші країни світу, то, звичайно, така країна, як Сполучені Штати Америки, там всього 10 державних підприємств, і то не ключові. 10, не 10 тисяч, а у нас 3,5 тисячі. І так далі. Тому продаж державних підприємств нехай навіть за 1 гривню, нехай навіть за 2 гривні. Тому що у нас же ж є популісти, які кричать, не можна продавати підприємства за безцінь. Так? Чули ми такі речі. Але насправді треба їх продати чим швидше, тим краще. Тому що в довгостроковій перспективі це призведе до того, що не буде заради чого йти в політику олігархам. Так. На світовому аукціоні є дуже багато бажаючих інвестувати. Чудовий приклад Криворіжстальзавод. Дуже багато було криків «Зрада». Зрада, продали завод, який несе золоті яйця, який приносить прибуток. Так от сьогодні цей завод, будучи приватним заводом, сплачує податків в бюджет більше, ніж він давав прибутку, коли він був державним. Тобто, якщо ми продаємо державне підприємство, його ніхто з собою на плечі не вивізе за кордон. Прийде власник, який буде інвестувати, який буде налагоджувати виробництво, який буде впроваджувати нові технології, розвивати його, тому що в нього є зацікавленість. У держави немає зацікавленості розвивати. Тому, звичайно, з'являються десятки компаній, які просто висмоктують соки з підприємств. 4-й закон процвітання – мультивалютність. Сьогодні ми знаємо, ми живемо в глобальному світі. Якщо Україна якась як сіра пляма на карті світу зі своїми якимись внутрішніми суперечками, то весь світ вже є дуже глобальним, і фінанси по всьому світу пересуваються практично без перешкод. Тому існує величезна конкуренція між країнами за фінансові потоки. І дуже важливо, щоб країна, якщо вона хоче стати багатою або дуже багатою, щоб було якомога менше перешкод або взагалі відсутні перешкоди в пересуванні капіталів через кордон. Тому мультивалютність, вільний обіг валют на території країни і за країну – це один також з головних таких сигналів для інвесторів, щоб зайти в Україну. Щоб ви розуміли, сьогодні в Україні долари не можна переводити з рахунка на рахунок. Тобто, якщо якийсь інвестор хоче інвестувати в Україну 100 мільйонів доларів, що в принципі невеликі кошти для світової економіки, вони просто подивляться, тобто їм треба там безліч документів, треба йти в Нацбанк, треба кучу дозволів, щоб просто завести гроші. Вони просто подивляться на курс гривні за останніх 20 років, і вони зрозуміють, що переводити їхні гроші в гривню ні в якому разі не можна, тому що вони втратять гроші. Тому, звичайно, мультивалютність – одна також з головних шляхів, щоб гроші пішли в країну, світові капітали. Сьогодні, як я вже сказав, Нацбанк, він обмежує, дуже сильно обмежує рух грошей. Тому ми бачимо результат такий, який бачимо. Далі. І от якраз прийшли чуть-чуть ближче до Нацбанку. Також один з законів процвітання – це скорочення повноважень Нацбанку на 90%. Скажіть, будь ласка, хто пам'ятає, скільки коштувала гривня, коли її тільки ввели в обіг? До долара. Гривня 60. От в цьому так. Все вірно. Я пам'ятаю, тому що я в тому віці якраз ще був маленьким і дуже полюбляв кіндер-сюрпризи. І він коштував гривня 80, 1 долар. І зараз, якщо ми дивимося в магазині, він також коштує той же 1 долар, але це вже 26-28 гривень.
Тобто за 20 років українська гривня, сьогодні курс який? Сьогодні 26. Тобто інфляція склала за 20 років приблизно в 15 разів. А тепер давайте я вам задам питання. Скільки буде коштувати гривня в 2038 році? Який курс гривні буде? Якщо вона буде, звичайно. Так само помножте на 20 разів. І так само буде. Тобто, якщо нічого не змінюється, якщо система залишається тою самою, чому ми маємо очікувати, що гривня не впаде знову? Що вона не буде коштувати, наприклад, 100 гривень за долар? Нормально? Або 1000 гривень за долар. Так само, нормально, вже копійки потрошку виводять з обігу. Тобто, політика Нацбанку така була, і це не тільки в Україні, це практично всі нацбанки світу, вони спекулюють тим, що потрошечку друкують папір. Єдине, що відрізняє Україну, це те, що у нас дуже велика безвідповідальність серед топ-верхівки, і друкують гривню взагалі без контролю. Тому з'являється можливість заробляти на громадянах на інфляції. Інфляція – це так само податок. Ще один до тих 130 податків, ще плюс один податок на наші з вами доходи, на наші кишені. Що це означає для нас особисто? Це, звичайно, Нацбанк, якісь відсотки, курси. Навіщо воно нам треба, так? Але воно найбільше стосується кишень кожного з нас. Якщо ми сьогодні маємо зарплатню 25 тисяч гривень, або отримуємо дохід 25 тисяч гривень, це $1000. Нормально, можна жити, можна подорожувати, трошки їздити, можливо навіть відкладати. Але якщо в Нацбанку з черговою зміною влади захочуть знову надрукувати грошей, курс може впасти вдвічі, наприклад, стане 50 гривень за долар. Воно все рівно станеться, ми ж це знаємо. І тоді вже $1000 перетворюється в $500. Тобто наша купівельна спроможність падає вдвічі. Але якщо ви підприємець, то разом з падінням гривні падає і купівельна спроможність у громадян. Тобто підвищувати ціни до долара не вийде. І вийде, що це ще більше пригальмовує економіку і ще більше підприємці втрачають і громадяни втрачають. Ось це ціна політики Нацбанку, це ціна української гривні. Тому, якщо ми хочемо стати багатими, якщо ми хочемо стати найбагатшими в світі, звичайно, з такою інфляцією 10, 20, 30% річних, звичайно, ніколи жодна країна в світі, жоден народ в світі не зможе стати багатим. Навпаки, має відбуватись дефляція. І один з виходів – це взагалі можна відмовитись від гривні. Це, я сказав тільки що, крамолу, про яку взагалі не можна казати. Тому що у нас же ж 20 років політики кричать: головне – берегти гривню, головне – тримати гривню. Але по суті національна валюта – це в першу чергу такий важіль, щоб заробляти на друку. Якщо уряд не друкує валюту додатково, тобто не створює інфляцію, то в принципі суть цієї валюти не має цінності. Тому, звичайно, це саме такі кроки, або скорочення повноважень Нацбанку на 90% і вже чіткий контроль за інфляцією, щоб її не було, щоб Нацбанк, уряди не друкували гривні, це призведе до того, що громадяни зможуть накопичувати капітал. І гривня тоді вже ніколи не впаде. Давайте далі. Шостий закон процвітання – вільний ринок землі. Це також дуже болюча тема. І я, коли в село до тещі приїжджав, коли збираються там сусіди, гості, я починаю, звичайно, робити опитування. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до мораторію на землю? І на мій великий подив, що більшість тих, кого я опитував, як мінімум, практично всі, 99% казали, землю продавати не можна. Кажу, а у вас є паї? Да, є паї. Ви їх здаєте в оренду? Да. Скільки? 1000 гривень чи там 3000 гривень в рік. А ви б хотіли, щоб більше було? Так, але ж хто у нас візьме? Нема конкуренції. Кажу, а ви продати хотіли б, щоб ваші діти, наприклад,
купили собі квартиру або там докласти, купити кімнату або автомобіль десь в місті. Тому що всі люблячі батьки своїх дітей намагаються виперти з села в місто, щоб вони не працювали на цій землі, тому що це важка робота. Тому, звичайно, тоді вже, коли починають розмірковувати, що да, я б хотів би продати, то ви ж самі собі забороняєте продавати. І лише після таких роздумів люди починають розуміти, що таке мораторій на продаж земель. Сьогодні в Україні 90% земель сільськогосподарського призначення в приватних руках. Тобто серед майже 7 мільйонів пайовиків. І це якраз земля, яка знаходиться в приватних руках, і чиновники, які в Верховній Раді, депутати, вони заборонили цим людям користуватися, володіти цією землею, яка Конституцією їм належить. 10% землі було в державній власності, але так як в минулому році, це вже сама свіжа інформація, в минулому році пішов дуже багато розмов було про відкриття ринку землі, і чиновники, як то кажуть, підсуетились. І за цей період до кінця 2017 року всі ці 10% земель сільськогосподарських були або здані в оренду на 50 років, або приватизовані. Тобто сьогодні вже можна сказати, що в державній власності взагалі не залишилось земель. Щоб ви розуміли, от якраз в тому році 8 чоловік оформили право приватної власності на земельні ділянки площею 500 тисяч гектарів. Тобто 500 тисяч поділили на 8 чоловік. Вони стали власниками. Тобто, коли політик вам розказує, що якщо відмінити мораторій, то землю олігархи скуплять за безцінь, то знаєте, саме через мораторій земля нічого не коштує. І саме зараз, через різні схеми, через оренди, через кредитні договори, ці землі переписують по найнижчій в Європі ціні. Якщо взяти країни, які поряд з нами, Польща, і так далі, хто поруч з нами, Болгарія, Румунія, як тільки вони відкрили ринок землі, одразу ціна виросла, і сьогодні вона як мінімум в 5-6 разів більше, ніж в Україні. Це просто відкриття ринку землі. І дуже чудовий приклад, що трапляється, коли відкривається ринок, ми пам'ятаємо по ринку нерухомості. Одні мої знайомі моїх батьків знайомі, купили квартиру біля будинку правосуддя, прямо біля Леніна. Фасад під адвокатську контору в 91-й чи 2-й рік за $2,5 тисячі. Скільки сьогодні ця квартира коштує? Мабуть, я не знаю, 50 тисяч. Реплику сказать. Реплику можно? Смотрите, вот это, понимаете, может это все правильно, но с другой стороны, земля у нас получается единственный золото, которое существует в общем мире. Поэтому если ее продать, они быстро деньги раздадутся. Давайте, я зрозумів репліку. Це також одна з... Я ж сказав, 90% землі вже в приватних руках. Тобто передати в пенсійний фонд її не вийде, тому що це приватна власність. Це все рівно, що давайте скажемо, давайте ми тут здамо в оренду приміщення і прибуток з оренди передамо в пенсійний фонд. Це земля в приватних руках. І також я сказав, в державній власності було 10% землі, яка вже також практично в приватних руках, в оренді на 50 років. Тому, якщо казати приклади інших країн, от Сполучені Штати Америки, де дуже багато заповідників, де дуже багато всього, але є землі сільськогосподарського призначення, будь ласка, штат Флорида, чудовий клімат, круглий рік літо. Ідіть, будь ласка, заробляйте, саджайте помідорчики, картоплю і так далі. Не купують китайці. Чомусь китайці хочуть купувати вілли на березі океану, а от сільським господарством займатися не хочуть. Тому що сільське господарство це в усьому світі, це останнє, чим хочуть займатися. Нові технології, IT, ось це те, на чому заробляють країни. На сільському господарстві ще жодна країна в світі не стала багатою. В Сполучених Штатах 3% населення займається сільським господарством. Це дуже високотехнологічне сільське господарство. В Україні 30% населення живе в селі і саджає городи. Тому це дуже велика різниця. І щоб прийшли технології, треба, щоб людина йшла на свою власну землю. А якщо казати про Україну, ми ж повинні не просто
приводити в приклади країни гарні, де все чудово. І, можливо, десь оренда працює там на 100 років. А давайте казати в контексті України. Ми знаємо випадки, коли десь в Одесі приїхав француз, взяв в оренду землю, і через 10 років чи через 8 років, як тільки він щось почав заробляти, виявляється, що в договорі знайшли якісь речі і вже розривають з ним договір. Це Україна. Якщо ось так само я чув десь в Житомирській області, вирішив француз чи бельгієць займатися сиром. Так само йому почали місцева влада казати або плати, або будемо палки в колеса ставити. І він змушений зачиняти виробництво, закривати. Тобто це Україна і треба з цим рахуватись. І для того, щоб дійсно прийшов інвестор, він повинен купити свою землю. Якщо він її купить, то він там не буде вирубувати ліс. Якщо він купить ліс, він його не буде вирубувати. Якщо він купить землю, він ніколи там сою не буде саджати, тому що вона нічого не буде коштувати після цього. Вкладають гроші для того, щоб заробляти. Будь ласка, закон в першу чергу відкрити ринок землі. І от, до речі, зачекайте. Наприклад, далі щодо ринку нерухомості. За останні 20 років ринок нерухомості виріс в скільки? В 20 разів. Чому? Тому що це абсолютно вільний ринок і ніхто вам не каже. Давайте здавайте свою квартиру в оренду на 20 років. Це абсурд. А гроші перераховуйте десь комусь. Держава практично ніяк не контролює, це вільний ринок. Люди можуть купувати, продавати квартири і ніхто не переживає, що десь хтось залишиться ні з чим. Те ж саме станеться з ринком землі, і це вже є безліч досліджень на цю тему, але, на жаль, по телевізору показують популістів, які нам розказують, що нашу землю вивезуть, що посіять рапс, що олігархи скуплять, що за безцінь заберуть. Саме зараз, от в даний момент, поки ми тут сидимо, хтось там за безцінь скупає землю. І останній закон – це відсутність бюрократії. Звичайно, ми також знаємо, хто займається бізнесом, він також знає, що замість того, щоб займатися бізнесом, підприємці вимушені займатися бухгалтерією. Думати, що робити з цим ПДВ, що робити з іншими перевірками, органами різними і так далі. Тобто така велика наявність обмежень, різних підзаконних актів, регуляцій, що, звичайно, бізнесу дуже важко. Якщо людина скаже, я хочу продавати шкарпетки, скільки я заплачу податків? Ніхто не скаже, тому що виявляється там перша умова, друга, третя, четверта, а скільки, а що? Хоча здається, це звичайний, простий бізнес. І так далі. Тобто, замість того, щоб інвестор або підприємець заробляв, думав над тим, як впроваджувати нові технології, як шукати інвестиції, як шукати ринки збуту, він вимушений зіштовхуватись з державою, з чиновниками і з підзаконними актами і обмеженнями. Тому ось це також один з пунктів, і найбагатші країни, які ж ставали на шлях збагачення, одне з перших, що вони робили, це, звичайно, скорочували державний апарат в рази, можна 5 разів, 10 разів, скорочували цілі міністерства, закривали. Наприклад, сьогодні, якщо ви повісите замок на Міністерство сільського господарства і скажете чиновникам, вибачте, ось вам там по 3 зарплати і більше ви не потрібні, і виявиться, що від цього ніхто не помре, і виявиться, що сільське господарство і фермерам тільки легше стане. Сьогодні, уявіть собі, є податок, навіть податок на випаровування води. Є такий податок, він в податковому кодексі. Тобто є настільки багато речей, просто ми з ними в повсякденному житті не зіштовхуємось. Але той, хто працює в конкретних сферах, у кожного є свої якісь ідіотські закони, через які люди і підприємці повинні переступати. Далі. Тому головний такий меседж, який звучить, це держава геть з економіки. Тобто всі країни, які ставали на шлях збагачення, процвітання, вони йшли шляхом кардинальних скорочень функцій держави, щоб держава не займалась функціями, які їй не притаманні. А це практично всі функції життєдіяльності. І якщо прочитати вже по черзі, це мають бути найнижчі податки або в регіоні, або найнижчі податки в світі.
Це відкриті економічні кордони і відсутність державної підтримки вітчизняного виробника. Це продаж всіх державних підприємств, мультивалютність, скорочення Нацбанку, це вільний ринок землі та відсутність бюрократії. Ось це кроки, які об'єднують ось ці всі країни світу, які ми роздивлялися на політичній карті, в яких різні мови, в яких різний політичний устрій, в яких є країни, в яких повна диктатура. Не диктатура, а відсутність свободи слова і диктатура. Це, наприклад, Сінгапур. Одна правляча партія останніх 50 років, повна цензура в ЗМІ. Це Дубай і багато інших країн, які, тим не менш, стали багатими, в яких економіка зростає, підприємці, інвестори приїжджають і вкладають гроші. Тому закони процвітання, вони працюють ще з древнього Вавилону і до сьогоднішнього дня. Але зараз у нас вже є різні праці науковців, які це вже підтверджують аналізом і досвідом найбагатших країн. І ми цю лекцію читаємо в дуже різних аудиторіях, студентам різних спеціальностей, і медикам, і педагогам, і програмістам, і кому тільки, і сварщикам, кому тільки не читаємо. І так само тут я впевнений, що люди з різних категорій. І хтось, можливо, сидить і думає, навіщо мені ця економіка? Скільки можна про цю економіку казати? Але якщо ми подивимось на багаті країни, або взагалі на країни світу, то виявиться, що найкраще в світі освіта де? В найбагатших країнах. Де найкраща медицина? В найбагатших країнах. Де найкраща екологія? В найбагатших країнах. А де найбільші пенсії? Де найсильніша армія? Де найкраще можна відстоювати свої права? Тільки в найбагатших країнах світу. Тому, якщо економіка працює, якщо економіка заробляє, то поруч заробляють абсолютно всі інші сфери. І якщо ми згадаємо, як взагалі з'являлось людство, то людство з'являлося, міста з'являлися на перетині торговельних шляхів. Тобто там, де з'являвся бізнес, там, де з'являлись великі підприємці, там у них виникало бажання подивитись виставу, купити якусь скульптуру, картину якусь купити. Вже хотілося естетики. Тому, звичайно, якщо ми хочемо, щоб громадяни України стали найбагатшими в світі, щоб у нас були найбагатші лікарі, найбагатші педагоги, найкраща армія, то в першу чергу треба впроваджувати закони процвітання. Треба, щоб українці ставали найбагатшими в світі. І якщо пам'ятаєте, один з перших слайдів, де був зображений козел, так? Як ми кажемо про політиків, то насправді неможливо підтасувати 100% голосів. Саме ми з вами вирішуємо, хто буде наступний раз на виборах, за кого голосувати, кого вибирати. Саме ми з вами, як воно абсурдно не звучить, але саме так починаються зміни в країнах. Коли кожен перестає вірити популістам, коли кожен починає цікавитись простими речами. Це не якісь академічні знання, які я розказав, це звичайні прості речі. Ходити на вибори, звичайно. Повірте, є величезна кількість сьогодні сил, які вже міркують прогресивними, ліберальними ідеями. Вже з'являються. Я вже займаюся розповсюдженням цих ідей 4 роки, і тоді ніхто про це не говорив. Сьогодні вже є великі політичні партії, які беруть на озброєння якраз відкритий ринок і найкращі умови для ведення бізнесу в світі. І знаєте, в одній аудиторії я коли все розказав, і було запитання з залу, а що робити далі? Я кажу, голосувати. Ні, а що робити далі конкретно? І знаєте, у нас, українців, можливо, це і у інших народів, і в інших країнах світу, є бажання, щоб хтось прийшов і зробив все добре. Щоб прийшов добрий цар і навів порядок. Ми читаємо чудові історії про Лі Куан Ю, про ще якихось лідерів, які прийшли, зробили вільний ринок, зробили бізнес, економіку, все процвітає, все класно і вже в них багато архітектури і громадяни багаті. Звичайно, цього треба хотіти, звичайно, на це можна надіятись, але, як правило, це не працює.
І це історія підтверджує. Там, де громадяни активні, там, де громадяни розказують про такі речі один одному, там, де вони цікавляться інформацією, там, де вони приймають участь в активних якихось діях, там, де вони самі створюють свою долю, там в країні стоїть багато. І саме так створювалися, наприклад, Сполучені Штати Америки. Коли боротьба за незалежність Сполучених Штатів почалася, знаєте з чого? З чого почалася? Бостонське чаювання, да? Бостонське чаєпіття. Коли чергове підвищення податків їх настільки обурило, що вони почали протестувати. Сьогодні, коли під Верховною Радою протестували власники авто на іноземній реєстрації, дуже багато хто з громадян казав: ах, ви не думаєте про пенсіонерів, про тих. Та насправді, я казав, я навіть поїхав підтримати, це чудово, коли люди приїжджають відстоювати свої власні права. Не за Юлю, не за Петю, не за євроінтеграцію, не за якісь європейські цінності. Люди вийшли відстоювати свої особисті шкурні права. Саме так формується громадянське суспільство, коли люди хочуть збагачення для себе. Саме з цього почалась революція, боротьба за незалежність в Сполучених Штатах Америки. Тобто податки додавали, все, будь ласка, ми будемо протестувати. Тому єдине, що я хочу донести до вас, це те, щоб були трошечки активнішими, щоб цікавились програмами політичних партій, щоб уважно слухали політиків, і якщо він каже такі речі, як мораторій на землю, або націоналізація, або підтримка вітчизняного виробника, або гривня наше все, треба розуміти, що цей політик дуже далекий від ваших особистих інтересів. А треба думати про свої інтереси.